Ось так зараз виглядає спортивний комплекс «Олімпієць» без вікон та жодного натяку на спортивну інфраструктуру. Все кардинально має змінитися вже на початку серпня, твердять будівельники. Унікальний легкоатлетичний манеж знаходиться в жахливому стані вже довгий час. 7 років тому комплекс навіть позбавили статусу базу підготовки національної збірної. Нещодавно уряд все ж знайшов гроші на його відновлення – близько 100 мільйонів гривень у рамках програми великого будівництва. В «Олімпійці» почались активні будівельні роботи. Заканчиваем новую кровлю. Выполнена кровля манежа полностью 100%. Выполнено 100% усиление здания. Выполнены все демонтажные работы. Выполнено усиление по наружной части стен. Выполнена бетонная подготовка манежа. Проінспектувати хід робіт в Одесу приїхав міністр розвитку громад і території Олексій Чернишов. Обласні чиновники запевнили, 60% робіт вже позаду, а решта буде виконана до Дня Незалежності. Щоправда, у плани реконструкції внесли корективи, аби пройти міжнародну сертифікацію. Арена буде відповідати на сьогоднішній день всім вимогам, стандартам олімпійських требувань. Буде 4 доріжки. Було першої кошторисної документації запроєктовано 3. На сьогоднішній день скориговано до 4. Окрім «Олімпійця», до Дня Незалежності в рамках великого будівництва планують відновити і будівлю Українського театру на Пастера. На реконструкцію закладу виділили 24 мільйона гривень. За ці гроші зараз завершують ремонт фасаду, замінюють старі вікна та модернізують систему вентиляції. За словами міністра, майже 20 об'єктів в регіоні за останній рік були зроблені саме в рамках державної програми будівництва. У 2020 році Одещина брала на себе обов'язок реалізувати 16 проєктів, які потрапили в програму «Велике будівництво». Всі вони реалізовувались, повністю завершені в рамках минулого року, 2020 року, 13 з 16 об'єктів, і 3 об'єкти будуть завершені в цьому році. Останньою точкою візиту урядовця стала Одеська єврейська лікарня, де завершили ремонт приймального відділення. Менш ніж за місяць медзаклад прийматиме тут пацієнтів. Віталій Гарнов, Єгор Коваль, Перший міський.